12 прямих попадань, зруйнували школу. І я ніколи не забуду, це саме учні цього класу, які зараз на випускному вечорі прийшли на слідуючий день з тачками, з відрами, з лопатами і сказали, ми будемо відремонтовувати, відбудовувати школу. Я не могла дітям сказати, щоб вони йшли додому, хоча було страшно. І я навіть не сподівалася, що вони так патріотично налаштовані. Я розумію, що діти не завжди хочуть вчитися, але перебувати в оцій школі, відчувати її мікроклімат і відношення в оцій школі, вони завжди хочуть. Вони її вважають рідною. І цей випускний, вони благали, щоб пройшов тільки в рідній школі. Вони 3 дні готували, її мусор вивозили, і мили, і бруд, і прикрашали, тільки щоб був випускний у цій школі. Поначалу, когда сильные были обстрелы, родители провожали учеников до школы и ждали их. У нас были уроки по 20 минут, ждали их и забирали обратно. И как так в течение полугода было. Я продолжаю учиться на педагога. Я хочу вернуться в эту школу педагога. Мені хочеться, щоб школа працювала. Школа україномовна, школа не за якимись приписами чи постановами. Школа обрала свій шлях україномовності 20 років тому. Всі батьки написали заяви, діти володіють українською мовою, ви сьогодні це чули на святі, вчителі володіють українською мовою. І це не тому, що комусь хочеться, щоб розмовляли на українській, це поклик душі. І навіть в цьому році, не дивлячись на такий ось стан, і ви чуєте зараз, не тиша, ось бахнуло, ви чули, повернулися до 10 учнів. І 11 взяли підтвердження для того, щоб ще повернутися для школи. І сказали, що будемо повертатися, не дивлячись ні на що.